Пенсійний фонд у Дніпрі спростував інформацію народного депутата 25-го округу від «Слуги народу» Максима Бужанського. У своєму телеграм-каналі обранець розмістив світлину великої черги у центральному відділенні. І прокоментував, що це пов'язано із новою вимогою – пред'явити банківський номер IBAN для отримання пенсії. Дев'ятий канал звернувся за роз'ясненнями в установу. І 28 січня у фонді нам повідомили – інформація з банку надходить автоматично, люди отримують пенсію у звичайному порядку, без додаткових довідок. Великі черги у відділенні – норма для початку року, клієнти звертаються за різними документами. До того ж, відділ обслуговує 10-ту частину мешканців області, а це 92 тисячі пенсіонерів. Я нагадаю, влітку минулого року в Україні запровадили міжнародний номер банківського рахунку IBAN. Він дозволяє прискорити і здешевити банківські платежі. Для того, щоб отримати пенсію, кожен пенсіонер оформлює свій розрахунковий особистий рахунок. Він вибирає, це або пошта, або банк. Стосовно банків, розрахункові рахунки тепер мають більше нумерація, більше їх 29 знаків, більш вона точніше. Все це банківські, в принципі, законодавчі акти. Проходить, іще раз наголошую, все в автоматичному режимі. Додаткового звернення пенсіонерів ніякого не потрібно.